Антоніна – мама першокласника Давіда. Жінка каже, батько Давіда загинув у Миколаєві у 2022 році внаслідок повномасштабного російського вторгнення. Відтоді її син отримує допомогу від благодійного фонду «Діти героїв», говорить Антоніна. Завдяки фонду ми отримали дуже хороший набор портфель. Так, і в портфелі йшло дуже багато різних концтоварів. Це все те, що потрібно для початку, як кажуть, для старту. Ось щось таке. А тут коли щось? Поняв. Олівчики, ножниці, лінійка, клей. Що можу сказати ще? Ось така сумочка. Я так розумію, це для форми. Дуже зручна. У 2024 році на Миколаївщині рюкзаки отримали 232 дитини, з яких 14 – першачки, розповідає співзасновниця благодійного фонду «Діти героїв» Антоніна Головач. Для дітей школа – це важливий момент, важливий фундамент для їх розвитку. Ми хочемо, щоб діти себе відчували повноцінно, щоб діти відчували себе впевнено, незважаючи на те, що у них немає тепер тата або мами. За словами Антоніни Головач, вартість одного наплічника із наповненням становить приблизно 1700 гривень. Загалом в набір входить рюкзак з ортопедичною спинкою, як вже я сказала раніше, спортивна сумка для спортивної форми, пляшечка для води, альбоми для малювання, фарби, зошити, пластилін, кольоровий папір, ну і, мабуть, ще щось, що я точно забула, наприклад, панал. Через обстріли Херсона родина Світлани переїхала у Миколаїв. Син Сергій каже, у перший клас іде з новим рюкзаком. Я отримав там зошити, тетраді, маркери всякі. Ну, мені рюкзак подобається. І у мене є така от, ну, альбом. Обкладинки для зошитів, так? Потім динозавр. Мама Світлана розповідає, наплічник отримали від благодійного фонду BGV. За її словами, навчається син в онлайн-форматі. Дитина так розстроїлася, що вона з рюкзаком не піде до школи. Це у нас перший рюкзак, перший клас, перші зошити, перші ручки, перші олівці такі гарні. Так як зібрати до школи дитину, це на наші зараз мірки дуже дорого. Там же ж не одна ручка, не один зошит, так що йому вистачить до кінця року ручок, це точно. За словами голови благодійного фонду BGV Поліни Алдошиної, проєкт «Портфель для першачка» цьогоріч реалізовують вперше. У Миколаївській області рюкзачок отримала 61 дитина. Основна мета цього проєкту – це надати можливість рівного та гідного доступу до школи для усіх абсолютно дітей. Проєкт, він розрахований для дітей із вразливих соціальних верств населення. Це багатодітні, малозабезпечені дітей, в яких батьки позбавлені батьківського піклування. І це також діти з категорії внутрішньопереміщених осіб. Поліна Алдошина розповідає, вартість одного рюкзачка становить 3000 гривень. У ньому міститься ланчбокс та сумка для спортивного взуття. Намагалися компонувати його по максимуму. Там є майже 25 найменувань певних речей. Це, звичайно, і такі базові, як зошити, щоденник, олівці, ручки, фломастери, карандаші, альбоми для малювання, для ліплення. За словами начальниці управління освіти Миколаївської міської ради Ганни Личко, цьогоріч 18 тисяч учнів обрали навчання в офлайн-форматі. Юлія Голокос, Юлія Філімон, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.